О, удав мені пораду дав. Спокійним бути, як удав. Ф. Фіолетовий фазан розфарбовує паркан. Х. Хатка тепла і м'яка. У мого друга хом'яка. Це цвірінчав цвіркун під кленом. Цап жував траву зелену. Че черепаха варить з м'яти чай для черепашеняти. Ша. Шапку в'яже шпак на шпицях. Шапка синові згодиться. Ща. Щука борщ собі варила, щавлю в горщик накришила. М'який знак. Пишу рис, а вийшло рись. Хто це так чаклує? Та це просто м'який знак з буквами жартує. Ю. Юля юшки наварила і матусю пригостила. Я. Яблук стільки є у віті, скільки літер в алфавіті.